Вітаю глядачів М-студіо. На календарі 18 листопада і саме зараз настав час дізнатися, які події стали головними у нашому краї. Я Олександра Балух, сьогодні ми говоримо про таке. Процес децентралізації, проблемне питання, політична сила, районні осередки, благодійна акція, школа-інтернат, виїзна колегія, лісомисливське господарство, розбиті дороги, коли ремонт, вуличне освітлення, що кажуть люди, цілюще джерело, кам'яні купальні. Аеропорт Ужгород, можливо, запрацює навесні. Про це заявив міністр інфраструктури України, який 18 листопада завітав на Закарпаття із візитом. Наразі вирішується питання щодо обслуговування польотів. Цитую: «Безумовно, аеропорт треба запускати. Ми готові якнайшвидше надати необхідну сертифікацію. Зараз вирішуємо питання з аерорухом щодо обслуговування польотів. І, думаю, є непогані шанси, щоб весною він уже запрацював. З боку міністерства буде повна підтримка». Нагадаємо, що у лютому було повідомлення про те, що аеропорт Ужгород закрили через виявлені порушення. Закарпатська область отримала з державного бюджету 8,5 мільйонів для купівлі житла сім'ям загиблих, а також пораненим у ході бойових дій на Донбасі. Цих коштів вистачить для забезпечення житлом 17 сімей. Із них 12, рідні яких загинули в АТО, і 5 сімей, рідні яких унаслідок поранень стали інвалідами першої та другої групи. Отримані гроші вже направлені у райони Закарпаття. Усього на обліку в органах соцзахисту Закарпаття перебуває 21 сім'я учасників антитерористичної операції, яка за законом має право отримати житло за кошти державного бюджету. Кошти для 4 сімей, можливо, надійдуть на Закарпаття ще цього року. 17 листопада у приміщенні Івановецької сільської ради громада обговорила процес децентралізації. Присутнім роз'яснили поетапно порядок добровільного об'єднання. Як усе відбувалося і чи дійшло якогось висновку депутата, розкажуть мої колеги. Тож більше у сюжеті далі. 17 листопада відбулася сесія Івановецької сільської ради. Одне з питань, яке було на порядку денному – процес формування об'єднаних територіальних громад. На запрошення сільського голови консультанти та координатори Офісу реформ та регіонального розвитку на Закарпатті завітали сюди, щоб розповісти присутнім про переваги утворення. Були надані кваліфіковані відповіді голові, секретарю безпосередньо, депутатському корпусу, представникам освіти, які їх цікавили, яка подальша доля Іванівської сільської ради. Як ми бачимо, як експерти, яка ситуація по об'єднанню на території Закарпатської області, по Україні, які зараз приймаються ключові закони в цьому напрямку, і багато-багато різних питань. Консультанти кажуть, село Іванівці має великий потенціал для розвитку, який обов'язково потрібно використати. Все більше з кожним роком стає конкурентним центром в економічному розвитку село. Так воно десь і буває біля більш-менш великих міст. І є відповідні амбіції до створення об'єднаної територіальної громади. І ми сьогодні розповідали, власне, на сесії Івановецької сільської ради про можливості, які надає ця децентралізаційна реформа. І ці можливості і переваги обов'язково потрібно використати. Інакше їх використають інші конкурентні центри. Наразі питання про формування Івановецької громади на стадії обговорення. Нагадаємо, закон про добровільне об'єднання територіальних громад президент підписав 5 березня 2015 року. Серед іншого, цей закон передбачає і державну підтримку громадам, зокрема, у вигляді субвенцій на формування відповідної інфраструктури згідно з планом соціально-економічного розвитку. Свалявська районна рада виділила гроші з районного бюджету Полянській сільській раді на фінансування перших виборів Полянської об'єднаної громади. 10 листопада депутати зібрались в сесійному залі, аби серед іншого проголосувати щодо змін до бюджету. Утім, на тому засіданні рішення стосовно виділення коштів на організацію виборів не прийняли через брак 4 голосів. Як інформує спостерігач «Опори», за проголосували лише 14 із 32 присутніх депутатів.
депутатів. Масово утримались під час голосування фракція «Єдиний центр», не голосували фракція «Опозиційного блоку», майже половина фракції «Батьківщини» та один позафракційний депутат, що потрапив до ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність». Однак 16 листопада Сварявська райрада знову зібралася на позачергову сесію. Цього разу депутати продемонстрували абсолютну одностайність. Усі 28 присутніх обранців проголосували за проект рішення щодо змін до бюджету в контексті фінансування виборів до Полянської об'єднаної громади. Таким чином, Полянська сільська рада отримала 172 тисячі гривень на проведення виборів. Цими грошима буде розпоряджатись виключно виборча комісія. На Закарпатті створили районні осередки партії «Справедливість». Ця політична сила розпочала свою роботу вже у Сваляві, Міжгір'ї та Воловці. На що спрямовані погляди партійців та чим вони керуватимуться, розкажуть мої колеги уже за мить. У Сваляві установча конференція розпочалась з виконання державного гімну, згодом – формування порядку денного. Одноголосно учасники конференції проголосували за створення партійної організації з найменуванням «Свалявська районна парторганізація», політична партія, громадсько-політичний рух Наливайченка «Справедливість». Головою партійної організації обрали Михайла Чикнадія. Боротьба з корупцією, відстоювання інтересів пересічних громадян – обіцяють керуватися в роботі саме такими принципами. Для більшості наших політиків слово «політика» і «бізнес» – це слова-синоніми. Для нашої партії це політика, це поштовх, який ми дамо країні для взлету. Визначили і чисельний персональний склад партії. Тоді прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно. В установчій конференції взяв участь голова Закарпатської організації партії «Громадсько-політичний рух Наливайченка «Справедливість» Володимир Чубірко. Жаль, життя українців і, я думаю, теж жителі Сулявської району стало гірше. Тричі знецінилися їхні доходи. Ми спостерігаємо, що не відбувається жодних реформ. А якщо вони рухаються знизу вверх, то отримують повне блокування президентської влади і влади, яка є в нашій державі. Наша політична партія має на меті перше – це швидкі реформи в державі, без зупинки. Це єдине, що дасть нам можливість вірити в те, що в майбутньому ми можемо щось змінити і змінити так, щоб наша держава розвивалася. І ми збираємо тих молодих людей і людей, яким не байдуже майбутнє держави, ті, які не зневірилися, ті, які не опустили руки, і розуміють одно, що за свою державу треба боротися. У підтримку руху «Справедливість» пліч-опліч виступає громадський рух «Армія гідності». Голова організації Петро Горзов зазначив, що прагне відстоювати на належному рівні інтереси учасників АТО. Хотів би залучити і попросити вас в Свалявському районі залучати учасників бойових дій, також нашу організацію, яка на даний час, за короткий час, за 2 місяці, вже багато чого зробила, багато чого вже є в планах на майбутнє, тобто на 17-й рік. На Свалявський районний осередок справедливості вже ближчим часом чекають вибори до Полянської територіальної громади. Варто додати, районні осередки партії того дня створили і Оволівці та Міжгір'ї. Володимир Чубірко каже, незабаром їх створять у всіх районах. Перший – це Свалявський, далі сьогодні буде Воловецький, Міжгірський. Є люди, є громада, яка бажає, щоб ця партія розвивалася, тому ці осередки створюються. Впевнений, що держава піде на рівний шлях, на шлях розвитку і на шлях реформ. Це є головне завдання і ідеологія нашої партії. У Великобачківському лісомисливському господарстві відбулося виїзне засідання колегії за участі директорів Держлісгоспів краю. Пройшла своєрідна перевірка роботи цього господарства, встановили камери спостереження у лісництві. А що було ще, розкаже моя колега Яна Шершун. За словами начальника Закарпатського обласного управління лісового та мисливського господарства, такі виїзні засідання – своєрідні екзамени для керівників регіональних лісництв. Адже є можливість на місці ознайомитися з проробленою роботою, обговорити проблемні питання та визначити подальші плани. Підприємство, яке нас буде приймати, ми називаємо практично за 3-5 днів до проведення самої колегії. Тобто, щоб побачили реальний стан речей. Акцентом цього виїзду були рубки догляду, тобто пересвідчення в тому, що лісники не тільки ліс заготовляють, а й висаджують, і головне – доглядають за ним. У 2015 році ми провели сприяння природному поновленню, де склад насадження на даний час, на 2015 рік, складав 10 бука, плюс дуб скельний, плюс ялиця біла, плюс ялина європейська, плюс ясінь звичайний, явір, клен явір,
гірко-каштан, одиночно дали смо черешню і липу широколисту. У 2016 році, весною цього року, проведено було доповнення лісових культур та висаджено 1000 штук саджанців незвичайної на тих вільних місцях, де прийшов відпад. Молодий ліс, який будуть рубати наші внуки. Говорили і про те, що в силу особливостей регіону на лісництво покладені і функції забезпечення людей паливними дровами. Проблема забезпечення населення паливними дровами, вона би все легше вирішувала, якщо б були створені паливні склади. Ми вже виписали 24 тисячі і забезпечили населення кубометрів дров. Це приблизно 3 тисячі нарядів, а 3 тисячі людей треба прийняти, їм треба увагу і так далі, скільки воно нас забирає часу. Якщо б це було на паливних складах, то це набагато продуктивніше, ефективніше вирішувалося. Ще одним актуальним питанням зустрічі було встановлення системи відеонагляду на контрольно-пропускних пунктах. За словами Валерія Мурги, система відеоспостереження встановлена на 60% КПП, які є в Закарпатті. І не тільки відеонагляд на контрольно-пропускних пунктах. На сьогоднішній день ми встановлюємо вже в таких різних місцях по лісу, це такі мисливські відеореєстратори, за яких ніхто не знає, тільки єгерь, за яких практично сумніваюся, що за всі знає керівник, де вони стоять, але в той же час вони посилають відповідні сигнали. Це у форматі охорони лісів, це у форматі захисту від браконьєрства і так далі. Система відеонагляду необхідна і для того, щоб контролювати сміття в лісі. Адже багато громадян, окрім того, що після відпочинку залишають за собою гори непотребу, дійшли до того, що вивозять в ліс мішками відходи. За словами Валерія Мурги, камери відеоспостереження дозволять фіксувати порушення і відповідно карати винних. На початку листопада міністр аграрної політики та продовольства України Тарас Кутовий на засіданні уряду представив інтерактивну карту вирубку лісів України. На прикладі нашого краю були представлені принципи дослідження. За словами міністра, у Закарпатті зафіксували 774 гектара незаконної вирубки лісів. Сказав так, що на сьогодні ми не маємо тої карти, і сказати мені складно, де які є питання. Я далекий від того, що в Закарпатті так багато порушень. Я не проти того, що в Закарпатті їх нема, але я би казав так, що на сьогодні наші колегіально, директори підприємств, в тому числі я як начальник управління, ми звернулися і в Держгеокадастр, і в Державне агентство лісових ресурсів. Ми просимо комісію, ми просимо самі комісію для того, щоб перевірити ці факти, щоб спільно з тією комісією, і я думаю, що ми будемо настоювати, щоб була преса, громадські активісти, лісівники, і тоді, щоб перевірити, я би так сказав, навіть ногами протопати кожну ділянку, для того, щоб визначитися, є таке питання чи його нема. За словами Валерія Мурги, до кінця цього тижня має бути сформована комісія, котра із понеділка повинна прибути на Закарпаття. Тож про її висновки ми повідомлятимемо у наших наступних випусках новин. До редакції «М-студіо» звернулися жителі вулиці Зелена, що у Мукачеві. Вони нарікають, майже після кожного дощу ями на їхній вулиці перетворюються на міні-озера. Дорогу там не ремонтували вже близько 35 років. У свою чергу просять владу звернути увагу на їхню проблему. Про наболіли мукачевців розкаже Євгеній Пасічник. Мешканці вулиці Зелена, що в Мукачеві, нарікають на стан дорожнього покриття, а точніше на його відсутність. Кажуть, дорогу тут не ремонтували вже десятиліттями. Пані Ганна мешкає на вулиці Зелена вже 35 років. Каже, за цей час питання щодо ремонту дороги не втрачає актуальності ні на мить, адже тут роками нічого не робили. 35 років – проблема цієї вулиці. Моїй доці було 2 роки, перший раз прийшов сюди грейдер, і то не сунув вулицю, Бог знає як, просто чуть-чуть пройшовся і все. І вулиця далі стоїть. Далі що ми робимо? Беремо своїми силами, підсипаємо, то все провалюється. Дітей в школу водити? Дивіться, яка вулиця, дивіться, що робиться. Це 35 років за моє життя, що я тут живу. Коли та як ремонтуватимуть дорогу, жінка не знає. Каже, теперішнім станом покриття вона просто шокована. Це ж тепер прийшла осінь, прийде зима. Дивіться, дитину я веду до школи. Бачите, які вулиці? Не можна пройти. А вечором ідеш з дитиною, дитина приходить в грязі от такий. Та коли це вже цю вулицю будуть робити? Я навіть без поняття. Я просто вже шокірована. Про ремонт цієї вулиці мешканці чують тільки обіцянки. І от такі обіцянки. В нас у бюджеті гроші закладені. Вулицю Зелену умовно можна поділити на 2 частини. Зараз ми стоїмо якраз на 2-й половині і, як бачимо, ситуація з дорожнім покриттям тут не краща.
Тут так само стан покриття бажає кращого. Фотосвітлини цього відрізка дороги неодноразово публікували в соціальних мережах. Мукачево туристичне. Запрошую всіх відпочивати на Росвигівському термальному озері. І сміх, і гріх. Час іде, а питання ремонту дороги так і стоїть на місці. Варто сподіватися, що найближчим часом ця вулиця за багато років все ж таки буде зроблена. З приводу цієї ситуації нам прокоментував перший заступник міського голови. Ваше питання стосувалося вулиці Зеленої. Всі ми їдемо в місто і бачимо, в якому жахливому стані вона багато і багато років знаходиться. Отож, на сьогоднішній момент ситуація така, що нами розроблена проєктно-кошторисна документація, яка пройшла експертизу, і вже на наступний тиждень буде оголошений тендер. Це досить великий проєкт. Не готовий вам сказати, скільки місяців пройде на процедуру, відколи будемо її здавати в експлуатацію, але те, що тендер оголоситься на наступний тиждень, це є факт. Тож, надія на вирішення цього питання є, однак чітких термінів ремонту, як можна було почути, немає. Із переходом України на зимовий час за вікном розпочинає темніти уже із 17-ї години. В Ужгороді наші журналісти вирішили перевірити, наскільки освітлений обласний центр у нічну пору доби. Розпочнемо нашу подорож вечірнім Ужгородом з вулиці Грушевського. Тут, як можна побачити, досить хороше освітлення. Зокрема, освітлюється як проїжджа частина, так і пішохідний тротуар. На вулицях обласного центру включається освітлення близько 17-ї години. Саме тоді розпочинає вечоріти, і саме в цей час в Ужгороді триває час пік. Хто автомобілем, хто громадським транспортом, а хто пішки. Однак всі ужгородці повертаються з роботи додому. І саме вуличне освітлення допомагає безпечно долати відстань. Проте, якщо вулиця Грушевської досить добре освітлюється, цього не можна сказати про внутрішньоквартальні території. Як можна побачити, ми знаходимося саме на вулиці Грушевського, внутрішньоквартальній території. Тут досить темно. Підтверджують наші слова і самі ужгородці. Кажуть, якщо місто останнім часом і забезпечене освітленням, двори багатоповерхівок геть темні. Тут хіба що пройдеш із ліхтариком. Внутрішньоквартальні не освітлюється. Дуже погано освітлюється. Город менш-більш нормально освітлюється. Однак ужгородці радять не забувати і про невеликі вулиці, які не мають розгалуженої транспортної мережі. Про них чомусь згадують рідко, а тому там з вуличним освітленням все погано. Ну, в цілому в центрі Ужгорода і на центральних вулицях освітлення достатньо, але вже чуть-чуть в сторону вже освітлення немає. Звісно, треба робити освітлення, іначе можна і нос розбити, як говориться. Ну, трішки більше світла з'явилося, але ще думаю, що недостатньо. Ще би треба в цьому напрямку попрацювати. Ну, якось і до свят дбати про освітлення, якесь святкове освітлення міста, щоб було, на мою думку, так. Тому що трішки затемний він чомусь, то в такий, ну, світловий день дуже короткий, і от треба би більше його освітлити. Звертають увагу люди і на саме освітлення. Адже в багатьох випадках через дерева або широку відстань тротуару від дороги пішохідні зони не надто добре освітлюються, хоч вулиця й забезпечена ліхтарями. П'яний священник з BMW X5 накинувся на патрульних в Ужгороді із кулаками і прокляв їх. Інцидент стався близько 5-ї ранку у вівторок. Священнослужитель машиною не керував, однак був у стані алкогольного сп'яніння. Це підтвердили і у наркодиспансері. Під час спілкування із водієм та перевірки документів один із пасажирів почав поводити себе агресивно, нецензурно висловлювався та спробував залишити місце події. Полісмени зреагували та перешкодили. Водили порушнику. Через невиконання законних вимог та злісну непокору патрульні змушені були застосувати до чоловіка кайданки. У Мукачеві затримали молодика, що роз'їжджав нічним містом із марихуаною. У нього виявили два згортки із подрібненою зеленою речовиною рослинного походження. Після спілкування із чоловіком полісмени з'ясували, що неподалік припарковане його власне авто, у якому вони знайшли ще один паперовий згорток із цією ж забороненою речовиною. У діях чоловіка вбачаються ознаки кримінального правопорушення. До слова, це уже 17-й випадок виявлення патрульному незаконно обігу наркотиків на території Ужгорода та Мукачева за листопад поточного року, повідомляють в управлінні патрульної поліції Ужгорода та Мукачева.
Прикордонники Мукачівського загону взяли шефство над Великобочківською школою-інтернат. Співпрацю почали із благодійної акції. Відвідали вихованців навчального закладу із подарунками та демопрограмою, зброї, техніки і показових виступів дресированих собак. Як зустрічали гостей та чи прийшлися до вподоби подарунки школярам, знає Ірина Ковальчук. Хлібом, сіллю та концертною програмою зустрічали прикордонники вихованці Великобочківської школи-інтернату. А це близько 200 дітей з малозабезпечених і неблагополучних сімей Рахівщини і Тячівщини. Присутні на святі учасники бойових дій у зоні АТО провели з дітлахами урок мужності. Різні моменти були, і бої, і зіткнення. Значить, були і бойові втрати, і поранення. Нам довелося пройти через все, але ми перейшли через все, вернулися живими. І листи, і малюнки ваші дитячі приходили всі до нас. Пишайтеся тим, що ви є українці, і пишайтеся своєю державою. Любіть Україну! Слава Україні! Такі заходи дуже потрібні, особливо в наш час. Національно-патріотичне виховання, воно дуже важливе, хоча ну, в нашій країні воно деякий час було ну, так заангажоване. А зараз ми намагаємося, щоб це воно пройшло через душі дітей, так, через розум, щоб вони усвідомлювали себе так, частинкою цієї держави і мали повагу особливо до такої професії, як прикордонник, військовослужбовець. Прикордонники завітали у гості не з порожніми руками. Оргтехніка, канцтовари та солодощі – такі подарунки отримали вихованці школи-інтернату. Принесли щось для нашої школи, для наших діток, щоб ми могли працювати з тим і навчатися добре. Для діток контингенту, який у нас навчається, треба підхід до кожної дитини. І тому вчитель мусить бути забезпечений. Ну, життя не стоїть на місці, воно все йде вперед. Вчитель повинен йти в ногу з часом, застосовувати нові технології і повинен мати ці засоби. Прикордонники показали дітям зразки техніки та озброєння, які використовують під час охорони державного кордону. Школярі мали можливість одягнути бронежилет, роздивитися біноклі, прилади нічного бачення, за допомогою яких виявляють у темряві порушників. Особливу увагу учнів привернули службові собаки, які продемонстрували вміння виконувати команди та кмітливість. Квадрик. Машини які, собаки, оружія. Мені дуже сподобалася техніка, яку привезли прикордонники. Дуже гарні собаки у них, які виконують команди, як розбирати зброю. І, можливо, ми також це навчимося. Цікаво, воно було дуже весело. Благодійна акція відбулася у рамках програми національно-патріотичного виховання, яку започаткували прикордонники кілька місяців тому візитом у Великоберезнянську школу-інтернат. Заздалегідь готуємо нашу свою заміну, і ми хочемо, щоб вони росли на гарних традиціях, щоб вони знали, що про них піклуються, щоб вони знали про історію, про те, що відбувається на сході України, і розуміли, що Україна в нас єдина і непохитна, і ніхто не зможе її роз'єднати наші частини України, як захід і схід, північ, південь. Тому така акція в нас існує. Прикордонники пообіцяли і надалі співпрацювати та допомагати вихованцям Великобичківської школи-інтернату. У Мукачеві затвердили програму впорядкування адресного господарства. Нею передбачено встановлення табличок на місці втрачених та перейменованих назв вулиць. Відтак проводитиметься їхнє оновлення та встановлення на новозбудованих і реконструйованих будівлях і приміщеннях. Фінансування програми проводитиметься за рахунок коштів міського бюджету, повідомила Мукачевська міська рада. Українських чиновників хочуть щороку перевіряти на психічну адекватність. Крім того, раз на рік їх можуть вирішити відправляти на перевірку алко- чи наркозалежності. Відповідний законопроект зареєстрували у Верховній Раді. У разі його прийняття місцеві чиновники, у тому числі і закарпатські, щороку повинні будуть надавати довідки з психоневрологічного диспансеру. Наразі ж про своє психічне здоров'я повинні звітувати тільки високопоставлені держслужбовці. Найцікавіше, що одним із ініціаторів цього законопроекту є радикал Ляшко, якого днями екс-регіонал Бойко вдарив під час засідання у Верховній Раді. Справжньою візитівкою Воловеччини місцеві вважають цілюще джерело у селі Котельниця. За місцевими переказами, воно має давнє походження. Однак відновили та освятили його зовсім нещодавно. Силами місцевої громади джерело облагородили та побудували кам'яні купальні, а територію навколо визнали гідрологічним заказником. Як виглядає джерело нині – дивіться далі.
Вода в цьому джерелі особлива, про це розповідають місцеві старожили. Її пили, нею омивались. Про унікальні купальні стало відомо ще у 17 столітті. Ну, як кажуть наші старожили, що от відомим цей істочник став ще у 1700-х роках. Став відомий. І тут, коли ми починали розкопки, тому що воно тут було, вода занесла була, і дійсно ми обрели були купальню. Уже в то время люди приходили сюди, до цієї водички, яка дійсно має в собі особу благодаті, тому що такі цілющі властивості. Тутешні кажуть, ця вода дійсно зцілює від недуг. Щоб отримати фізичне та духовне відновлення, люди приїздили сюди звідусіль. Та згодом джерело занедбали. Відновити його вирішили нещодавно. Ідею місцевого священника підтримала сільська громада. За радянських часів джерело трошки було запущено, за нього призабути. Але після розпаду Радянського Союзу вже тут люди почали знову згадувати за це джерело, приходити. Завдяки громаді, активістам села було повністю його відчищено, розчищено, русло відведено річки, річки Бистри, яка тут підмивали під час дощів. Проведено благоустрій. Освятили джерело 6 років тому на честь святого великомученика Пантелеймона. Збудували поруч і невелику дерев'яну капличку. Є тут і роздягальня для охочих скупатись, і лавиці для відпочинку. А вже цього року в області вирішили надати особливий статус території навколо джерела. Прийнято рішення Тишівської сільської ради створити гідрологічний заказник на цій території. Після прийняття рішення було проведено наукове обґрунтування щодо доцільності створення такого гідрологічного заказника. Так як тут знаходяться цінні породи дерев, такі як бук, граб, тварини також, саламандра карпатська, мохи альпійські. Місцеві кажуть, джерело та купальні можна вважати справжньою візитівкою Воловеччини. А популярністю йому додають прокладені поруч маршрути на гору Пікой. До джерела збираються і відновити дорогу, а також спільно з лісівниками продовжувати облагороджувати прилеглу територію. Цим повідомленням я завершую сьогоднішній випуск новин. У часі суботи чекайте на таке. Питання субсидій, корисна допомога, попередити лихо, розмита дорога, питання децентралізації, об'єднання громад. Я прощаюся із вами, хорошого вечора та приємних вихідних. Щиро дякую за увагу, зустрінемось уже завтра. Бувайте!